Для жителів 23-го виборчого округу наближаються не тільки місцеві, а й дочасні парламентські вибори. Хоча вони ще не оголошені, але вже ходять чутки, хто має намір замінити Ігора Єремеєва. Що говорять про депутатів і владу в цілому? Мешканці вимираючого села Сваловичі Любешівського району – дивіться у рубриці «Проблема округу». Село Сваловичі, що знаходиться на території Національного природного парку Прип'ять-Стохід, могло б стати туристичною принадою України. Однак нині тут проживає всього 20 людей. Та пуста, і та пуста, і та пуста, і те, і пуста, і нема нікого, все, помирали. А ви, селяни, як хочете, так живіть. Просто в нас воно як рахується, як дике село. Молодь виїхала, а старі повмирали. У нас саме вдови тут осталися пара тихо, саме вдови. А більшість то всі що виїхали, хто куди? Одні старики залишилися, пенсіонери. Людей мало, ось бачите, скучно. А живеться так помаленьку, що день прожив, все ближче к смерті. А він приїжджає, Пашенко привозить раз в тиждень якісь такі там, всякі такі товари. Нам хліб возять, дякую тим. З Хуцуня приїжджає. Це є... Председатель, це чоловік той привозить. Привезли хліба на тиждень, де він посвітять хліб, де білий, як морі, що їсти не можна. На тиждень привезуть раз хліб. До ту купець можна їсти, на тиждень раз. Як брус стане цей хліб. Просто я туди часто їжджу, я сама Хоцунська, і ми маємо магазин свій, зареєстрований. Не на мене, ну зареєстрований. І просто люди попросили, щоб ми їм возили два рази на тиждень хліб. Ми возимо і хліб, і макарони, і крупу, і все на світі. То через те вони, що от, Вірко, ми тебе будемо балотувати на голову, бо ми ж так хочемо, щоб ти ж була, і нам далі так і було все. А медпункт, ви кажете, Дія, там є хтось із медсестра? Немає нікого. Нема нікого, так? Хоча не раз на тиждень приїжджає. Раз, а коли в неділю раз помірять давлення, то хіба то яка помочь? Нема ніякої помочі, немає. Зачим забити село наше? Забили. Кілька нас жінок село сиділи, а маршрутка в суботу не може приїхати. Хоч хліба купити на базар, хоч що. А церква десь? Де церква наша. Хоч недалеко, Долиськ далеко, у Бучин. Човнем їдемо в Бучин. Чомном? Чомном на Миколу, 22 мая Микола, у Бучине. Там явилася Матір Божа. Да, я там була, я знаю. О, ми туди що їздимо, на Миколу, Бучин, але далеко, на 5 кілометрів їхати. Знаємо, що, от де моє поле, я можу прийти, о, і все. Коли, взагалі, от як колись, багато тут людей жило в селі? Ой, багато, до 200 чоловік було. Ну, багато сім'ї повиїжджали, ставити колхоз, то багато виїхало. Скрізь, наші люди скрізь. Де не глянь, там наші люди. Бо тут був колхоз, були ж в нас і корови, були тут і телята. У нас було все. Ще ж до тієї війни 300 хат було тут. До тієї війни царської. 300 хат було. Багато людей жило, так? Багато. А ми війну пережили. Війна прийшла, на все спалили, у нас нічого не було. А це ми після війни все зробили. Німець був лучший, нас забрав і не побив, і вигнав села, а наше село знищили.
А тепер і країна вольна, так що хочуть, так робіть. Правда чи неправда? Хто хоче, те робить. Україна вольна. А ви кажете, туристи якісь приїжджають, так? Приїжджають з усього світу, з Польщі. І десь не знаю, скільки приїжджають. Туристи повно в нас. У нас от екологія того. І знаєте, який віддих? Який? Який? Посидіти, попити. Ясно. От який віддих, правда? А де зупиняються ті туристи? Де? Посидіти, попити. Черетник сидять, черетнячок зроблений, над рікою грибочок. Їдете, попити, а річка. Близенько одягнути, покупатися. От бачите, як живуть. Хати під стріхами і цілковита тиша. Це село радше схоже на музей під відкритим небом. Однак і тут голосують, і тут обирають свого депутата до Верховної Ради. Чи знають, хто представляє інтереси мешканців села Сваловичі, зараз запитаємо. Знаєте ви, хто у вас депутат в Верховній Раді? Не знаю. Не знаємо. Був Єремєєв, а зараз не знаємо. Не знаємо. Ну, а знаєте, що з Єремєєвим, так? Знаємо. Знаємо. Чули по телевізору. Бачили, чули. Ага. Ну, а взагалі от він... Хороший чоловік, він нам хоч могли це зробити. Скільки депутату не було, ніхто нам нічого. Ніхто. Чи вони є тих депутати, чи їх нема тих депутату. Вже все. Наше то... село вже все. Наше все списане з карти. Ні, тут був Єремєєв той. Єремєєв той. Так, да, Єремєєв. А зараз, а хто буде потім? Хто не знає? Ну, був Єремєєв. А що чути про вибори, коли будуть, ну, іншого депутата? Бо що? Ні, поки не чути. А що з цих виборів? Що вони будуть? Кажуть, що не будемо ні за кого голосувати. Бо нема добра. О, нема нічого доброго. Чи вибирай кого, чи не вибирай, ніхто не допомагає нічого. Кажем собі добре, щоб був. А ви на вибори ходите? Ходю, вони вже... Ні, не ходю, приносять до хати. А ви знаєте, хто ваш народний депутат в Верховній Раді? Не знаю. Не знаю. Нам ніхто не казав нічого. За кого голосували? За того президента нашого і Порошенка. Ага, то на президентських виборах. Ну, а Верховну Раду за кого голосували? Я не дивилася за кого у Давкену, де нічого. Прошлого року то приїжджали, а цього року ніхто не приїздив. Ох, шкода, шкода того Єремєєва. Я так плакала, я йому Бога просила здоров'я і кажу, як дітки його є, нехай йому дасть здоров'ячко. Він нам могилки загородив. А наші могилки були вже загородені були такого жердами, да погнили. А він загородив. А що, сам сюди приїжджав чи як? Раз приїжджав. Так? О. Ну, раз приїжджав. То ви його бачили, так? Бачила, тільки що побачила, так як вас побачила. Прийшов в село, я тільки показався. Тільки показався. Що він нам кладбище загородив тільки зробив. Людям, де по селах це робив, може декому, а в нас дітей немає. Що він нам приїхав, тільки що побачили, обіцяв і декому в очі, і все зроблю, а нічого не поміг нам нічого. Нічого в нашому селі не поміг. Але бачите, село, людей мало, маршрутка не ходить, нікуди не поїхати не можна. От бачите, а депутати голосуємо, а вони що помогли? Нічого не помогли депутати, собі тільки добре роблять депутати. А наші за їх голосувати. Чи буде виборча дільниця у селі Сваловичі? Думаю, на місцевих да. Виборах? Думаю, що так. Да. Хоча в нас там маленьке населення. Але нам виділили на дві дільничних комісії гроші. То я так думаю, що буде і на Сваловича, і на Хоцунь. А дивіться, якби у вас була можливість там щось там попросити в депутата чи звернутися, що б ви попросили для цього села? Щоб я попросила, що не було ж дороги, та не хотіла маршрутка їхати, та й діти не приїжджали.
Допросили, щоб дорогу поладили. Дайте хоч на цей день маршрутку. Хоч би приїхала разом, хоч їх бабей повезла. А що вони сидять в парламенті? Чого вони не дають людям роботу? Обіщали, що буде всім робота. І той обіщав, всі роботу дамо всім. А нема нікому роботи. Бачите, молодий страждає. А що ви скажете за народних депутатів? От ваш народний депутат загинув, так, Ігор Єремєєв. Щось ви чули, хто, наприклад, претендує на... Претендує Ігор Петрович Палиця. Це вже якось проявляється? Так. Да. У нас була зустріч із Ігорем Петровичем. Ну, він так, що... Не так, щоб... Він каже, я сильний... не сильний політик, але я, як він каже, люблю заробляти гроші.